30 вересня відзначається Всесвітній день бібліотек. А ми починаємо його відзначати вже сьогодні, тому що бібліотеки зараз є в нашому такому швидкому енергійному світі, стрімкому не тільки місцем, де зберігаються книжки і чекають на свого читача, а й місцем, де, власне, можливо, проєктується наше майбутнє. Чому саме так, зараз дізнаємося, поговоримо про це з нашими гостями. Шановні друзі, ви можете долучитися до нашої бесіди за номером 76-92-42. Я представляю. Отже, Світлана Зайко, провідний бібліограф Центральної бібліотеки імені Марка Лукача Кропивницького, Центральної бібліотечної системи для дорослих міста Миколаєва. І колега, заступник директора науково-педагогічної бібліотеки нашого міста Костянтин Картузов. Доброго вам ранку. Ось такий ранковий час. Ви не полінилися, зранку встали, причепурилися і завітали до нашої студії із певною метою, передсвятковою такою метою. Привітати колег і розказати про життя-буття бібліотек. Власне, чим зараз є бібліотеки? Крім того, що це місце, де зберігаються книжки. Ну, сьогодні бібліотеки змінюються, сьогодні змінюється світ, і свого часу, коли з'явився, мабуть, залізничний транспорт, да, світ змінився, да, відстані стали маленькими. Коли з'явився інтернет, доступ до інформації став простіше. Але, незважаючи на це, як з появою телебачення театр залишився, так і з появою сучасних інформаційно-телекомунікаційних технологій бібліотеки залишились, і ми навіть сьогодні бачимо тенденцію на Заході збільшення бюджетів бібліотек, де бібліотеки, по-перше, залишаються інформаційними центрами, тому що доступ до інформації, на жаль, коли Тім Бернс-Лі в 1992 році придумав HTTP-протокол і створив, можна сказати так, інтернет в тому вигляді, в якому ми його знаємо, він думав, що інформація стане доступною всім, його така була мрія, да? Сьогодні ми бачимо, що не вся інформація доступна, дуже багато джерел є закритими, наукових та інших джерел. І сьогодні навіть там за кордоном багато інформації доступна тільки за передплатою. Тому бюджети західних бібліотек збільшуються. Сьогодні в бібліотеках за кордоном люди можуть прийти, отримати доступ до закритих баз даних, до якихось наукових джерел. Ну і навіть за кордоном вже ви можете прийти в бібліотеку, взяти iPad чи Kindle і читати вашу улюблену книжку в електронному вигляді, не купуючи саме пристрій для читання або не купуючи електронну версію книжки. А ми повертаємося в наші реалії. І у нас бібліотеки теж змінюються. Можливо, не так швидко, як ми хотіли би, але все одно вони є інформаційним центром. Вони стають інформаційними центрами. Завдяки допомозі фонду Білла і Мелінди Гейтс в Україні активно останні роки комп'ютеризовувались навіть там сільські бібліотеки. І я думаю, що Україна має всі шанси за декілька років стати такою не тільки потужною економічною, а й потужною освіченою і інформаційно забезпеченою Україною, в тому числі за рахунок наповнення саме бібліотечної мережі. На базі бібліотек зараз відбуваються різноманітні курси, навчання для діток і дорослих, акції, зустрічі. Навіть навчання для людей третього віку. І похилого віку, так, спеціалізовані програми для різних національних громад, різноманітні зустрічі, я вже не говорю, з письменників і з читачами, а навіть якісь свята і дуже багато. Але ви більше про це знаєте, так? Так. Можливо, ми хотіли і розказати про молодих бібліотекарів, так? Okay. Що саме на базі Миколаєві працює молодіжна рада бібліотечних лідерів. То, можливо, Костя про це трошки розповість, а я далі продовжу. Миколаїв – це не тільки місто дружин майбутніх, не тільки місто гарних дівчат, але і місто, де, мабуть, найінноваційніші, найсучасніші молоді бібліотекарі. Це пов'язано з тим, що у нас, по-перше, інститут культури. Не в кожному місті є інститут культури, там в Україні їх залишилось не так багато, який готував молоді, гарні, інноваційні, такі освічені кадри. Тому Миколаїв, мабуть, найпрогресивніші бібліотеки. І фестиваль навіть бібліотек проводять. Фестивалі, так? Конкурси. Наші бібліотеки семінари, є переможцями всеукраїнських конкурсів. І в Миколаїві
Миколаєві створена рада молодих бібліотечних лідерів, яка займається тим, що тим молодим ще бібліотекарям, які не заразились оцю, ну, в доброму сенсі цього слова, да, бацилою цієї інновації, їм допомагає, да, от стати такими теж хворими. А в хорошому сенсі. В хорошому сенсі цього слова. Да. А в Україні, в Києві, створена на базі Української бібліотечної асоціації, створена молодіжна секція Української бібліотечної асоціації, яка об'єднує всіх молодих бібліотекарів до 35 років і займається тим, що популяризує різні інноваційні форми роботи, в тому числі Миколаїв активно приймає участь, і я думаю, що ми там другі-треті місця на всіх конкурсах залишимо іншим містам, а перші будемо залишати за собою, да? Ну, так, можливо. Ну, я, в принципі, хотіла немножко подробнее рассказать об участии николаевских молодых библиотекарей именно молодежной секции Украинской библиотечной ассоциации. То есть, что это дает? Ну, прежде всего, это развитие, это профессиональное развитие, это... Учитывая то, что молодежная секция объединяет библиотекарей со всей Украины и дает возможность нам обмениваться опытом, встречаясь на каких-то различных площадках, участвуя в каких-то тренингах, мастер-классах. Мы можем, до речи, побачити, да, и можем посмотреть некоторые фотографии. Да, и, то есть это дает возможность и встречаться, обмениваться опытом, развиваться. И, ну вот вы видите на фотографии... Это национальная библиотека парламентская. Это... Зимняя школа, когда неформальные обстановки, библиотекари имеют возможность развиваться и получать какой-то опыт. Эта фотография сделана в Польше. В прошлом году я имела возможность посетить польские библиотеки по одному из проектов. То есть расширяем свой кругозор, учимся новому и стремимся... Эта фотография сделана в рамках фотоконкурса «Я молодой сучасный библиотекарь». То есть, когда были... Здесь достаточно быстро. Это одна из акций «Молодь читая», когда необходимо было сфотографироваться с книгой. То есть, молодежь активно сейчас читает. Мы популяризируем чтение и хотим показать обществу, что... Молодежь интересуется книгой, что не только вот библиотекари сидят в библиотеке и читают, они об этом рассказывают, они не стесняются выходить на улицу, на какие-то уличные акции. Это вот и в Николаеве на День города последняя из фотографий проходила такая масштабное шествие по улице Советской. Мы прошлись с николаевскими издателями, с николаевскими писателями, молодые библиотекари с баннерами «Николаев, читай», которые призывают к чтению, и у нас были такие транспаранты с книгами николаевских авторов. Мы прошли через всю улицу Советскую до детского городка «Сказка», и там сделали такое памятное фото, вот последнее оно было на корабле, когда уже подняты были эти алые паруса. То есть мы, ну, достаточно масштабная такая была акция и много внимания к себе привлекла. Вот скажите, відразу глядачі, учасники цієї акції побігли до бібліотеки, почали читати? Замислилися над цим. Справа в тому, що бібліотеки з цієї України приїжджали к нам в Коблево навчатися влітку, ну, як популяризувати. Да? Світлана їздила за кордон, да, вивчала європейський досвід, да, популяризації. І, ну, наша мета не обов'язково, щоб людина прийшла, завтра взяла книжку. Наша мета, щоб... У нас люди читають, дуже багато читають. Але наша мета систематизувати десь, і десь може допомогти, може чомусь посприяти, можливо, порадити. І, ну, це наша найголовніша функція, а не видати якусь там конкретну книжку чи сказати, що сьогодні змінюється формат читання, це, мабуть, тема окремої розмови, але ми популяризуємо бумажні, паперові, електронні, призиваємо, що формат не має значення, головне, щоб люди, Україна залишалася освіченою такою Україною, де люди читають і мають свою якусь думку з приводу. От я хотіла також поставити запитання. Всі ці зустрічі, всі семінари, різноманітні заходи, це ж не для того, щоб бібліотекарям було комфортно якось жити, а для того, щоб залучити читача у свої зали, до читання. Звісно, безумовно. Ну і от зараз йде, скажімо, бібліотека трансформується, не тільки бібліотекарі міняються, міняється і бібліотека. Тобто, ну, от якою-то, може бути, основною цілею є ламати стереотипи, що бібліотекарі на сьогоднішній день это современные, это открытые, они не боятся выходить на какие-то акции, участвовать в различных мероприятиях. То есть, ну вот показать, что сегодня библиотека и библиотекарь – это другие люди, и мы открыты, мы приглашаем к себе и читателей, и на различные мероприятия, что вот…
А відчуваєте вдячного читача? Конечно, безусловно. Читатели приходят, меняются и потребности наших читателей меняются, и разные группы приходят, и это и отражается на тех мероприятиях, которые мы проводим для наших читателей. Это и по заказу, скажем так, в том числе. А скажіть, будь ласка, яка, ну, чи можна виокремити якусь найбільш читаючу групу? Хто найактивніший у плані читання? Або в плані походу до бібліотеки? Ну, наверное, все же молодежь читает, и, ну, в принципе, и третій вік, да. Що читає молодь? От цікаво знати, тому що, ну, власне, те, що читає молодь, програмує наше майбутнє, правда? Те, що вона чує з реклами, те, що вона чує з телебачення, умовно кажучи, там свого часу всі там цікавились Гаррі Поттером, там в той всі цікавились 50 відтінками сірого, сьогодні всіх цікавить книга «Аеропорт», а рік тому записки українського самошедшого Ліни Костенко. Молодь читає, молодь цікавиться тим, що вона чує. Тому, якщо ми хочемо, щоб молодь читала українську книгу, якщо ми хочемо, щоб молодь читала сучасну українську літературу, треба про це казати молоді, щоб вона чула, тому що молодь читає від, ну, частину того, що модно, того, що сьогодні, ну, вона може почути на часі. Те, на часі. Тому, мабуть, і тут треба якось нам кооперуватися з вами і популяризувати сучасних миколаївських авторів, українських авторів. Якщо молодь буде їх чути їх імена, вона буде їх читати. А класика? Ну, також. В принципі, також. Класика є класика. Молодь чи цікавиться класикою, чи тільки такими новинками? Молодь менше. Ну, що вважати класикою, теж питання. Тому що я, мабуть, думаю, що з свого часу є речі, які є шкільні, да? Ну, там, програмні. Програмні, да. Молодь їх читає, тому що мусить. Да? Але є люди, які, читавши деякі програмні речі, відкривають, умовно, для себе там, якихось класичних авторів, там, Толстого, Достоєвського, да, та інших. Але є речі, які, умовно кажучи, того ж Шекспіра, активно беруть, ну, зовсім ще школярі, там, я знаю, сьогодні в школах оставлять театри, якісь студії, які працюють саме над класичними речами, ну, може тому, що вони про них чули, вони всім зрозуміли, і не можна сказати, що молодь бере тільки новинки, тільки те, що ось, ну, сучасне надійшло цього року. Тут складне питання, і треба, мабуть, окремо говорити про це, аналізувати. Молодь читає, це звісно, це так. Отже, молодь читає – це один із підсумків нашої розмови. Давайте підіб'ємо підсумки ще раз. Чим є бібліотека сьогодні і чим вона буде завтра? Мабуть, соціокультурним, інформаційним центром, територією толерантності. І розвитку. Розвитку і місцем, де зручно. Ну, ми так сподіваємося. Як ви будете і надалі залучати молодь, дорослого читача і людей будь-якого віку? І як ви будете відзначати професійне свято? Професійне свято ми будемо 30 вересня о 10 годині біля пам'ятнику Святому Миколаю. У нас буде такі 5-хвилинний флешмоб, ми будемо закликати в рамках всеукраїнської акції, ми будемо закликати людей читати, казати про те, що формат не має значення. Ось і запрошуємо, якщо ви будете на Радянській, підходьте, фотографуйтесь, приймайте участь. Як ми будемо популяризувати? Ну, мабуть, ми будемо залишатися тим місцем, де, я думаю, комфортно, де людина може зайти з планшетом чи з телефоном, вийти безкоштовно в Wi-Fi, написати якісь повідомлення, взяти книжку, прийти, поспілкуватися з улюбленим автором, чи просто зайти, відпочити і в те місце, де йому зручно, де йому комфортно, і туди, куди вона з свого часу приведе своїх дітей. Будемо залишатися таким зручним, комфортним, толерантним місцем, я думаю. Так. А чого б ви побажали собі і своїм колегам? Ну, перш за все, хочеться побажати, щоб бібліотекарі не залишалися, тобто вони не переставали розвиватися, щоб вони прагнули до нового, щоб вони не зупинялися на якійсь досягнутій меті. І, ну, можливо, були цікавими, були активними і, ну, мабуть, здоровими, щасливими, бо щаслива людина, вона поряд себе робить щасливе суспільство. Дякую вам
Усього вам найкращого, наснаги до життя і до своєї роботи, сил і здійснення ваших мрій. Ми продовжимо програму «Новий день», а вам вдало провести флешмоб і великої кількості вдячних читачів. Дякую.